Команда Дональда Трампа оскаржуватиме рішення про заборону йому балотуватися в штаті Колорадо. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, адвокати 45-го президента мають звернутися до Верховного суду США до 4 січня. Нагадаємо, суд Колорадо заборонив Трампу брати участь в президентських виборах. Таке рішення прийняли через заклики колишнього президента до насилля під час штурму Капітолію 6 січня 2021 року. Суд розтлумачив їх як участь у повстанні. Відтепер Трамп – перший кандидат в історії США, якого визнали таким, що не має права очолювати Білий Дім. Постанова суду стосується тільки республіканських праймеріз в штаті Колорадо. Адвокати екс-президента стверджують, що їхній клієнт не несе відповідальності за бунт. Тим часом Трамп уже сказав, що таке рішення суду є ще одним доказом того, що його політичні опоненти нібито хочуть закрити рота його виборцям. Про це він заявив під час виступу в Айові в рамках його передвиборчого туру. Щоразу, коли радикальні ліві демократи, марксисти, комуністи та фашисти висувають мені звинувачення, я вважаю це великим знаком честі та відваги. Дуже дякую, я це ціную. Дуже дякую, бо мене звинувачують за вас. Ніколи не забувайте, що наші вороги хочуть забрати у мене свободу, тому що я ніколи не дозволю забрати вашу свободу. Все дуже просто, я не дозволю їм цього зробити. Вони хочуть змусити мене мовчати, тому що я ніколи не дозволю їм змусити мовчати вас. Просто так сталося, що я опинився на їх шляху і завжди стоятиму на їхньому шляху.